Привіт, друзі! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. А зараз пропонуємо вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. П'ятниця 6-го президента України Володимира Зеленського під час робочої поїздки до Донецької області поклав квіти до меморіалу пам'яті воїнів, загиблих в боях за Авдіївку. П'ятниця 5-го президента України Петра Порошенка відпочиває в Хорватії на яхті «Катіна», вартість оренди якої становить 250 тисяч євро в тиждень, пише блогер і юрист Михайло Шнайдер. Зате абрикосів на пару сотень гривень для індульгенції на фронт під 10 камер завіз. Ось так і живемо. Відзначимо, що, як повідомляє телеграм-канал «Пристальне внимання», кілька днів тому Петро Порошенко з борта розкішної яхти в Хорватії в терміновому порядку наказав своїм ручним журналістам з телеканалу «Прямий», точно так само, як і 3 місяці тому, почати активно відпрацьовувати кейс Чаусе. В їх ефірах знову всі експерти як один почали волати про якийсь міжнародний скандал, називати все це бандитським нападом і тому подібне. Особливий акцент вони роблять на тому, що нібито всі свідчення Чаусе, які він дасть правоохоронцям, не можна розцінювати як правдиві, і що він нібито зараз може обмовити кого завгодно. Але думаємо, всім і так вже зрозуміло, що цими кого завгодно є тільки 2 персонажа – Петро Порошенко та Олександр Грановський. Вони то більше всіх і бояться свідчень екс-судді. А щоб переконатися в тому, як сильно Порошенко переживає з приводу показань Чауса, досить просто зайти на YouTube-канал «Прямого». Тільки лише за кілька годин вчорашнього дня його функціонери з 18 програм і нарізок частково або навіть повністю присвятили цілих 12 епізодів в темі Чауса. Також варто відзначити, що справі Чауса приділяють дуже багато уваги ЗМІ та партійні спікери, пов'язані з Петром Олексійовичем. Але, на жаль, вони не приділяють такої ж уваги іншим гучним корупційним справам. Метою гетьмана при цьому є убезпечити себе, дискредитувати можливі свідчення Чауса і створити враження, ніби кримінальна історія Чауса починається тільки з його пропажі в Молдові, а не в 2016 році, вказує Шнайдер. Тому у всій цій історії нас повинно цікавити тільки одне, щоб була встановлена повна картина його життя від 2016 року, коли він пропав з Києва. Зрештою, добре, що суддя-утікач опинився в Україні і знаходиться в полі дії закону. І не треба робити вигляд, що історія Чауса починається тільки з пропажі в Молдові. Зрозуміло, що обставини його прибуття в Україну повинні бути розслідувані. Але в будь-якому випадку сподіваємося, що ця історія завершиться справедливими вироками для абсолютно всіх, хто спочатку використовував Чауса для фальсифікації кримінальних справ, потім намагався приховати його в Молдові, а потім хотів перевести його кудись. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал «Блог Разумовського», підписуйтесь на телеграм-канал «Блог Разумовського», тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!